Добрий день. So, basically, as I heard... Доброго дня. Так, дійсно, такі плітки існують, я чув, але хочу сказати, що вони є неправильними. Компанія Gentherm вже в Україні досить великий проміжок часу, і я хочу підтвердити те, що, можливо, такий ще й більше буде продовжувати працювати в Україні, і також будемо забезпечувати роботою населення тут. As we have now. Так, будуть деякі зміни на рівні Європи. Адже, на щастя, зараз у нас багато замовників, багато потребують нових проєктів, і, на жаль, Україна не може забезпечити замовників всіми продуктами. Так, попит дійсно досить великий, через те на допомогу відкрили компанію Gentherm у Македонії. Що ми можемо сказати? Ми будемо намагатися працювати на тому ж самому рівні, і так як в Македонії, так і в Україні. І через те саме вирішила компанія наша основна із США відкрити локацію також в Македонії. And this required new space for Gentherm. Дійсно, можу сказати, що це не дуже легко, адже в нас майже 3000 осіб працюють на фірмі. Проте, все-таки нам вдалося встановити якісь правила і розробити програму для роботи із службовцями та операторами. І можу сказати, що це досить на гідному рівні. So basically we have two segments. В основному у нас є два виробництва. Це одне виробництво підігріваючих сидінь, інше кабельне виробництво. В першому, в виробництві підігріваючих сидінь, ми відповідно виробляємо підігрівачі сидінь для автомобілів. В іншому ж це кабелі, і основним нашим замовником є Bosch. Що ми можемо сказати? Стосовно стандартів, розроблено, знову ж таки, правила, інструкції, відповідно до яких виробляються продукти, і завдяки цьому ми можемо дотримуватися європейських стандартів. Of our customers. Минулі роки ми думали про те, як би задовольнити більш потреби наших працівників, і ми вирішили з цього року почати із столової. Зараз ми збільшуємо об'єм, щоб вони могли забезпечити харчуванням людей на підприємстві з липня 2017 року. Most likely from July. It was funny. Two weeks ago. Це було дійсно смішно. Ми два тижні тому, коли я перетинав кордон, мене запитали, ви їдете додому, і я, не обдумуючи, сказав так. Мабуть, це саме означає, що дійсно це для мене виноградів вже став домом, мені подобається тут. Навіть моя донька насолоджується проведенням часу у дитячому садку, а жінка навіть почала вчити українську мову саме вже в закарпатському діалекті. Ukrainian. With the Transcarpathian dialect. Luckily, we are full of challenges. На щастя, у нас є багато викликів від замовників. І дійсно, багато роботи буде в цьому році, і ми очікуємо різноманітних проєктів. Також мають встановитися нові технології, нове обладнання на виробництво. Projects for the year. So these are under quotation and some of them are already won. And also we expecting other new technologies to be installed here in Ukraine. Перш за все, я хотів побажати здоров'я всім, а також попросити підтримки у людей, відповідно до тих всіх викликів і багатьох замовлень.
і також щастя всім.